Готівки для оплати проїзду у тролейбусі тепер не треба. Повноцінне впровадження електронного квитка Хмельницька міська рада планує з 1 липня. Тим, хто не має картки або пільгового електронного квитка, штраф 120 гривень. Для впровадження міська рада склала правила перевезень і публічний договір. Це два документи, що розпочнуть діяти з 1 липня. Саме там прописані повноваження надавача послуг та клієнта, тобто пасажира. Всі пасажири повинні усвідомити, що буде жорсткий контроль, буде він дуже посилений. Ми вже відпрацювали графіки, яким чином будуть працювати контрольна служба. В електротрансі очікують, що безготівковий проїзд може спричинити суперечки незгодних пасажирів у салоні. На злісних неплатників очікує судова тяганина. Найдемо до суду, і тоді вже в судовому порядку пасажир сплачує 120-кратна вартість проїзду, штраф 120 гривень, ну і судові збори. Водночас в управлінні транспорту визнають, система валідації часто давала збій, а недосконале покриття інколи не дає можливості заплатити вчасно за проїзд. Тому для роботи офлайн у систему додатково завантажуватимуть 50 квитків для випадків, коли нема зв'язку із мережею. В нашу вимогу зробили 15 секунд інтервал для того, щоб не було повторної валідації протягом того періоду, як людина тримає квиток і чекає, поки піде напис. Тому що дійсно були випадки, що була повторна валідація. У точках продажу електронний квиток можна придбати за 40 гривень, але з 1 липня його ціна виросте до 60.